Найактивніші члени товариства Іван Франко, які люблять поезію. В одному із напрямків роботи у нас є підготовка літературних вечорів, на яких читається поезія видатних українських письменників Шевченка і Івана Франка, якою назвою носить ім'я наше товариство. І зараз ми у виконанні Віри Матушинської послухаємо поезію Шевченка. Будь ласка, пані Віра. Реве та стогне дніп широкий, сердитий вітер завіва. Додолу верби гне високі, горами хвилю пірима. І блідий місяць на ту пору із хмари деде виглядав. Неначе човень в синій морі то виринав, то потопав. Ще треті півні не співали, ніхто ніде не гомонів, січів гаю перекликались, та ясен раз у раз скрипів. Тече вода в синє море, та не витекає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає сине море, грає серце козацьке, а думка говоре, куда ти йдеш, не спитавшись? На кого покину батька, нейку, стареньку, молоду дівчину? На чужені не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні з ким поговорити. Сидіть козак на тим бочі, грає сине море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе. А журавлі летять собі додому ключами, плаче козак шляхи бити, заросле тернями.